Вітаю. Час новин на відкритому. У студії Руслана Козиряцька та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про події четверга від наших журналістів далі у випуску. Президент Володимир Зеленський прибув на Дніпропетровщину. Глава держави взяв участь у церемонії прощання з генеральним директором КБ «Південне» Олександром Дегтярьовим. До будинку культури машинобудівників на громадянську панихіду зібралися сотні людей. Легендарний конструктор помер 24 листопада через ускладнення від COVID-19. Також під час робочої поїздки президент огляне об'єкти, які зводять на територію області за програмою «Велике будівництво». Тепер вже де-юре. Центр виборчком підсумував результати другого туру виборів міського голови Дніпра і офіційно визнав Бориса Філатова переможцем. Ці дані оприлюднені на сайті ЦВК. Чинний міський голова набрав 4 рази більше голосів, ніж його суперник, лідер громадської сили Загід Краснов. За даними Центрвиборчкому, за Філатова проголосували понад 150 тисяч жителів Дніпра. Краснова ж підтримали більш ніж 36 тисяч дніпрян. Явка виборців склала трохи менше 24%. Відтак Борис Філатов став мером обласного центру вже друге. За попередню добу на Дніпропетровщині ще 1254 випадки коронавірусу. Найбільше захворілих у Дніпрі, Новомосковську та Кривому Розі, повідомляють в обласному лабораторному центрі. Завантаженість ліжок у госпітальних базах майже 50%. 6 пацієнтів зараз на апаратах штучної вентиляції легень. В Україні знов зафіксували коронавірусний антирекорд. За минулу добу хворобу діагностували у понад 15 300 людей, майже 2 тисячі людей ушпиталили. Найбільше число підтверджених випадків зафіксували у Дніпропетровській, Київській, Запорізькій, Харківській областях та столиці. У нас на сьогоднішній день вже відведено під лікування хворих на COVID-19 57 446 ліжок. І з яких забезпечено киснем 27 482 ліжка, і вільних 13 653. Кожен десятий підприємець на Дніпропетровщині порушує правила карантину. Такі цифри наводять у Держпродспоживслужбі регіону, кажуть, найчастіше. Працівники торгівельних закладів попадаються на тому, що не проводять відвідувачам температурний скринінг та не слідкують за дотриманням дистанції та маскового режиму. У черговий карантинний рейд разом з Держпродспоживслужбою вирушила і знімальна група відкритого. Від початку карантину Держпродспоживслужба області перевірила майже 17 тисяч підприємців. За порушення карантинних правил склали 2,5 тисячі протоколів. Цього разу фахівці інспектують магазин одягу та взуття, що на Калиновій. За постановою Кабміну, вимоги до роботи таких закладів чіткі. Відвідувачі мають бути в масках та дотримуватися дистанції, а на прилавках у вільному доступі стояти санітайзери. Ще один важливий пункт – термометрія. Тому інспекторка Маргарита Малишева в першу чергу просить виміряти їй температуру. І покажіть, будь ласка. Ще секунду. 34,9? Ви уверені? Поки одні працівники магазину розбиралися, що не так з термометром, інші телефонували керівництву. Ви повинні предоставити інформацію того, що ви маєте право знімати на території частного магазину. Раз. Я не спорю, удостовірення журналіста ви мені пред'явили. Все, це мене не устраює. Охорона перекриває прохід і знімальній групі, і представниці Держпродспоживслужби. Чим двічі порушує закон. Інспекторка викликає поліцію. Є певний перелік закладів, які порушують протиепідемічні заходи, в тому числі от вами були складені адмінпротоколи, і ми повинні також зі своєї сторони застосувати заходи реагування. Сьогодні ми хотіли би перевірити виконання протиепідемічних заходів в цьому закладі, але нас не допускають до проведення перевірки. Побачивши на горизонті правоохоронців, працівники таки допускають інспекцію до магазину. Порушення тут є, але не катастрофічні. Інспекторка радить замінити
замінити зламаний термометр, придбати одноразові рушники та поставити окремий сміттєвий кошик для засобів індивідуального захисту. На черзі перевірка магазину побутової хімії та косметики. Тут атмосфера більш гостинна. До зали пускають, показують розмітки для дистанції, санітайзери та графік вимірювання температури у персоналу. Але без недоліків теж не обходиться. Ми повинні показати, продемонструвати, наприклад, виробничу ту пакування так, з дезінфікуючим засобом. Якщо ви його розводите, ви повинні вказувати час розведення, тому що він має зберігатися не більше однієї доби. Усі зауваження Держпродспоживслужби працівники магазину беруть до уваги. Всі замечання, які були сьогодні нам предоставлені, ми обов'язково і справимо, і всі карантинні міри будемо соблюдати. Інспекторка Держпродспоживслужби Маргарита Малишева каже, минулого тижня перевірили 3300 магазинів, ресторанів, аптек та інших громадських закладів. В кожному десятому знайшли порушення. Тепер доведеться заплатити штраф від 6 до 20 неоподаткованих мінімумів. За результатами моніторингу накладаються штрафи. Складаються протоколи про адміністративні правопорушення, проте в одному з магазинів, де сьогодні була виявлена низка порушень, від підпису суб'єкт господарювання відмовився, тому ми будемо направляти інформацію щодо порушень до Головного управління Національної поліції в Дніпропетровській області. Інна Таранець, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Поліпшення житлових умов, допомога з працевлаштуванням та медичне забезпечення атовців. Про це говорили на черговій нараді міський голова Кам'янського Андрій Білоусов та представники громадської організації «Патріот». У подібному форматі збираються щомісяця. На них вирішують актуальні питання ветеранів АТО та членів їхніх родин. У зустрічі взяли також участь заступники мера та керівники профільних департаментів міськради. Ремонт житла і поліпшення умов проживання, забезпечення медикаментами, одноразова грошова допомога та виділення земельних ділянок. Ці нагальні для атовців проблеми обговорили на зустрічі з міським головою Кам'янського Андрієм Білоусовим. Підняли і питання вшанування пам'яті загиблих побратимів, зокрема присвоєння їм звання почесних громадян міста посмертно. Підіймалися питання по кладовищу, там де поховані учасники бойових дій АТО, щоб установити основну центральну дошку, щоб люди могли прийти, подивитися з фотографіями, які хлопці там поховані. Окремо на зустрічі обговорили питання, пов'язане із розслідуванням шахрайства щодо батька загиблого атовця. У пенсіонера зникли з рахунку виплати за загиблого сина, миколаївського дитячого письменника Олексія Кваши. За попередню інформацію, 5 років тому державна виконавиця з Кам'янського навмисно перевела гроші на чужий рахунок. Міський голова пообіцяв, візьме розслідування під свій контроль. Ця ситуація набирає резонанс не тільки в місті Миколаєві, а по взагалі Міністерстві ветеранів України, які будуть у правовому полі вирішувати це питання. І наш міський голова теж долучився до підтримки і поставив це питання на контроль, за що ми йому вдячні. Зустрічі учасників та ветеранів АТО з Андрієм Білоусовим проходять щомісяця. АТОвці кажуть, такий формат спілкування найкращий, бо на нараді завжди присутні і мер, і керівники профільних департаментів міськради, чиї компетенції – вирішення багатьох їхніх проблем. Зустріч була досить продуктивна. Від себе хочу подякувати міському голові за те, що він допомагає, йде на зустріч учасникам бойових дій. Також хочу його поздравити з перемогою на виборах. Альона Вєтрова, Ірада Акімова, Максим Алещенко, Open News, телеканал «Відкритий». Такими були новини на цей час, а більше вже читайте на нашому сайті opentv.media, дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим і до нових зустрічей у ефірі.